Безпосередньо особова склад Національної гвардії долучається до забезпечення масових заходів в місті Одесі. Більше 500 військовослужбовців. Місце несення служби – це Куликове поле і Соборна площа. Особова склад несе службу з охорони громадського порядку, забезпечення безпеки під охороною даних заходів. Є в резерві, є особовий склад, який визначений на даний момент. Решта особового складу, який визначений в резерві, знаходиться в пунктах постійної дислокації частини. Тобто є ще резерв, який оперативно може виїхати на то або інше місце на світі. Техніка задіяна для запобігання провокації шляхом несанкціонованого заїзду техніки або ще щось.